Яка красота це Погащанське озеро. От і кордон з Полтавською областю. Люди ініціюють збереження пам'яток, які знаходяться і вже занедбані в такому стані. От пам'ятаєте Нижньобелеклянську церкву? Так і цей млин в селі Грабщина. Також покинутий, занедбаний. Зараз ліземо всередину. Ти що, по деревам лазиш? І от тепер про якість того, що люди колись давно-давно робили. Про ці млини, про школи Сластіона, про те, що було раніше зроблено. Не так, як Вася накрав цементу і поїхав, школа, морока його бери, перву заводську. Покинув, солі домішав, хай діти там мучаться, падають. А отут зроблено на совість. Яка прекрасна деревина. Ось дивіться, я його не можу не то, що двинути. Це хуже, як бетон. Та оці навіть жорна, які я ніколи в житті 50 років прожив, я ці жорна ніде не бачив. А тут жорна, хух, яка, це міць, сила. А оце з дерева зроблено. Хтось колись бачив отаке ось? Це зроблено, щоб молоть муку, а там були далі лопасті. Я в цьому бачу, що дуже величезна міць була раніше. І все це навіть отут. Ось. Здавалося, воно вже покинуте і нікому воно не потрібно, але воно сильне, міцне. Ну, в общем, я в захваті. Це млин 19 століття. І нічого сміятися, я знаю точно, що 19 століття. Млинолог мені сказав особисто. Млинів давно я не бачив уже отаких. Сумщина, село Грабщина. Оце знайшли отакий цікавий витвір мистецтва. Млин. Ну вже він розграбований, там немає лопасті, як видно. Бачите, залишилась одна от верхня і нижня лопасть. Ну і найцікавіше, що можливо його використовували уже, хоча він 19 століття, можливо його використовували в 20 столітті. Чого? Зверніть увагу на той шифр, який знаходиться на самому млині. Уже він вбудований там, ніби він так і був там. Млини давно вже не використовуються в сільському господарстві. На мій особистий погляд, це найбільш економний і екологічно чистий засіб, який дає можливість молоть зерно. Такі ж отсюда. Ну, тут, та що таке? Все, поїхали. Ви 40 років живете, але ви не місце. Ну, він той, не працював. Не працював. Тобто він на такому стані стоїть там. Напитки сьогодні. Як йшла. Нам туди дорога. На Ягонівку правильно їдемо? Це Ягонівка. Дякую. Село Ягонівка. Шестикутні вікна. От тільки не кажіть мені, що це Опанас Сластіон таке придумав. В Ягонівці робити шестикутні вікна. Ого. Ого. Ну і хто її строїв? Да. Вона взагалі-то дерев'яна, обтягнули кирпичом. Ааа, от тепер трошки вималювалося. Тобто, ну, в общем, скопіпастили вони, звісно, в Сластіона школу. Ну, вони ж бачиш, вони ж після того вже. Да. Ну, оце така в нас красота в Яганівці. Пам'ятник ушедшим і не вернувшимся. Перелік загинувших.
Тут виглядає школа Яганівки зсередини. Кинути. Класи. Парти. Все стоїть. Опалення все є. Так от. Це клас мистецтва, звісно. Будь ласка, воно нікому не потрібне. Все покинути. Жалко, покинута школа, просто заходь і працюй там з дітками. Там пол покрасить і більше не треба нічого робити. У мене враження таке складається, що скоро така судьба очікує більшість шкіл Лохвицького району також. Ну, тут в селі Андріївка Сумської області. Отаке цікаве архітектурне явище, яке закрите за багатьма заборами, паркани на кожному кроці. Найбільш древній витвір, то та клуня, яка там стоїть. І все це загорожено таким двохметровим чи півтораметровим парканом. Як воно і чого воно так, не знаю. Пояснення нема. Ну от і Андріївка порадувала, тут озеро. Ого, яке красиве. Ого, яке красиве озеро. Ну теж, вода дуже впала, я бачу.